Why do you think it's so important now more than ever to celebrate Ukrainian traditions to the world? Я думаю, завжди було важливо показати свою культуру, а в час війни, який зараз відбувається в нашій країні, то це ще важливіше, тому що нашу культуру намагаються знищити, а ми намагаємося показати, що вона є, вона існує, яка вона гарна і колоритна.